Житель Івано-Франківська Михайло Колковський каже, що прийшов послухати, як Вакарчук співає, бо бачить в ньому співака, а не політика. Вакарчук хороший музикант, хороше співає пісні на українській мові, але як політик має бути людина компетентна, яка працює у сфері політики, а не у сфері музиці. Має людина купати щось одне, а не розгалужуватись багато інших русел. Франківка Лілія Абрам'юк говорить, що прийшла підтримати партію «Голос», тому що в ній молоді і нові в політиці люди. Це молода команда, вона тільки входить у політику, тому я вважаю, що це хороша перспектива в тому, що наша держава потребує саме таких людей зараз. Не стару політику, а от іменно нову, молоду і перспективу. Святослав Вакарчук під час виступу повідомив, що його партія відмінить депутатську недоторканність, обмежить владу олігархів та оновить судову систему. Потрібно обмежити, а правильніше сказати, скасувати депутатську недоторканність, розділимо монополії і обмежимо владу олігархів. І третє, щоб це все сталося, потрібні нові нормальні суди. Судова система мусить бути приведена до європейських стандартів, вона має бути справедливою. І люди, які йдуть в суди, мають стати моральними авторитетами, а не так, як деякі з них зараз, кримінальними авторитетами. Голова обласної організації Комітету виборців України Максим Лисюк проаналізував цей виступ. По тих гаслах, що вони заявляють, це дуже, скажімо так, затребування гасла суспільства. Це позбавлення депутатської недоторканності, це позбавлення мандату за кнопкодавство, це позбавлення мандату за прогули. Це всі ці речі, які хочуть виборці побачити в Верховній Раді. Питання в тому, чи з ким буде об'єднуватися в коаліцію, чи війде партія «Голос» в коаліцію. Якщо вони війдуть в коаліцію, чи коаліція, в яку вони війдуть, вони будуть підтримувати ці їхні ідеології, і чи вони захочуть самі себе позбавляти. За словами заступника начальника Івано-Франківського відділу поліції Леоніда Гончарука, на цю зустріч на Вічовий Майдан прийшло більше як 800 людей. Олександр Букатюк, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати».